Програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Ми дуже любимо у своїх програмах говорити про творчість українських музикантів. Вітаємо в нашій студії пані Галя Тельнюк. Дякуємо, що насправді у вашому щільному графіку знайшовся час для нашого ефіру. Знаємо, що на цьому тижні особливо важлива подія відбулася. Ви виступили у Палаці Україна. Як вас зустрічала аудиторія? Чи перебуваєте ви і наразі під враженнями? Звичайно, був чудовий концерт, просто настільки теплий, настільки завжди, як казав видатний актор, народний артист України Федір Стригун, театр – це глядач. І який, тобто це залежить від глядача, якщо глядач готовий, якщо він включається, якщо це є, от цей діалог відбувається оця щирість і такий обмін енергіями, думками, почуттями, значить, все вдалося. І я вважаю, що вдалося. 23-го. З якою програмою ви виступали? Ми виступали в формі «Unplug», тобто це ми були з Лесю, це акустична форма. Але цінність цього проєкту в тому, от саме цієї форми, це в тому, що от Леся ж композитор, і так, як воно створювалося вдома, воно так винесене фактично на публіку. Так от, як від початку ці пісні виглядають. От, тому що потім вони одягаються в різне забарвлення, або супровід рок-музикантів, або там якісь тріо віолончелістів, або оркестрові там великі, або акустичні форми. А оце саме те, як воно народжується, як воно відбувається на початку, коли народжується музика, коли є можливість, як казав видатний Валентин Сільвестров, дочекатися музики. От є такий шанс дочекатися музики між цими паузами, які можливі лише от в такій формі дуже тонкій і дуже відкритій. Тому що, по-перше, відсутність якогось супроводу – це одразу відсутність певного шоу, певної віддаленості від глядача. А тут все таке воно відбувається родинне майже як всередині самого цього процесу перебувають і глядачі. Та, от, начебто вони от просто при створенні цієї пісні. Одні. А пісні звучали з різних наших програм, з багатьох такими блоками. Звучали, от ми поверталися до різних програм, представляли нові пісні. От, але от такий, як наче невеличкий огляд нашої творчості, от так от відбулося. Так і презентували, і ми маємо вже запитання від наших глядачів. Давайте їх послухаємо. Вітаємо вас, якого ви міста, і ставте своє запитання. Как вы, Юрий Сиродонец, как вы относитесь к тому, что закрывают кинотеатры в Украине? Мы вас зрозуміли. Це, напевно, йдеться про київський кінотеатр. Ой, Сєвєродонецьк, я така рада, що я почула голос з того міста, тому що у нас там було два концерти прекрасних, здається, рік тому і півтора роки тому з їхнім оркестром, Сєвєродонецьким оркестром місцевим. Та ми представляли нашого Шевченка, і це було два чудових концерти, і чудові музиканти, і чудові диригенти, і все це було у нас дуже таке теплий спогад про це місто, про цих людей, мужніх, сильних, абсолютно не схожих ні на кого, тому що у них зовсім інша доля, і якщо людину з Сєвєродонецька тривожить питання про кінотеатр в Україні, значить, все добре. Як я ставлюсь? Не знаю, я до всього, що закривається, і до всього, що знищується, ставлюся дуже погано, тому що спочатку треба запропонувати якусь нову форму, іншу форму, інакшу. І бажано не бізнес-центр. Так, і для того, щоб закривати те, що було перед тим. А кіно – це така та культура, яка дуже об'єднує людей, яка дає їм якесь таке певне відпруження і можливість бути не просто в соціумі, а ще в такому інтелектуальному соціумі, тому що все ж таки кіно, воно об'єднує і дає якусь інтелектуальну поживу. Не всяке кіно і не завжди, але, в принципі, є такий шанс побути, от, трошки відійти від цього побуту важкого, від буднів важких і зануритися в щось інше.
А тим більше, якщо фільм серйозний і цікавий, і важливий, то тим більше ще й насититися, пройти якісь катарсиси там певні. Ну, це вже залежить від того, що ми дивимося. Але, звичайно, я ставлюся, ну, скептично, очевидно, скептично. Мінімум, так. Тому що, ну, очевидно, ми переживаємо за власний український продукт. Ви, до речі, відвідуєте кінотеатри, ходите на українські стрічки? Ходимо. Ми ходимо і слідкуємо за кіно українським, і його і критикуємо, і його і хвалимо, і радіємо за нього, тому що це процес відбувається, процес пішов, і все ж таки щось воно відродиться, і буде щось із цього має вийти позитивно. Не єдине, звичайно, що дуже дивує, і при всій моїй симпатії до певної групи акторів, які, ну, є люди, актори, яких я дуже люблю, але коли я бачу їх в усіх українських фільмах постійно, воно трошки починає дратувати, і ти не розумієш, а для чого тоді така велика кількість театральних інститутів, київських театрів, якщо запрошують одних і тих самих. Чи це вже, щоб це не скидалося на якусь таку кіношну мафію українську, тому що воно трошки... Ну, перестає бути, ну, вже не цікаво, тому що ти бачиш, ну так, це талановита актриса або талановитий актор, він зіграв і в цьому фільмі, і в цьому, і в наступному. Так, він намагається зіграти різні ролі, бути в різних образах. Але я хочу бачити інших, я хочу бачити іще інакше обличчя, і інакшу подачу, інакші вирішення. І, до речі, вирішення. Як казав так само у цій студії актор, до речі, Остап Ступка, що, напевно, від кількості прийдемо до якості. Ну, будемо на це сподіватися. А як ви ставитеся до того, що в музиці наразі більше стає музикантів, відповідно, і квоти діють, ми знаємо, і у радіопросторі, і у телепросторі, більше імен, більше музичних жанрів, і вони такі всі різні, і навіть, ну, вибір дійсно наразі є більшим, але чи свідчить це про якість? Це буде свідчити про якість, якщо не створиться, а вона вже створюється, така певна мафіозна структура, яка, в принципі, була і до цього, яка називалася «Ви формат, ви не формат». Зараз така сама. Ці квоти, вони розкрили дуже багато музикантів, яких знову заганяють в певні формати і в певні структури. Це те саме, що з акторами. Не породить кількість якість, якщо буде весь час один Остап Ступка, наприклад, в кіно. Розумієте? Який би він не був хороший актор, яке б не було розкручене у нього ім'я і його от сама позиція, там, ну, тобто його, він впізнаваний, тому що він людина, він, ну, він весь час в світському в житті бере активну участь. Тобто він, обличчя таких людей, як він, є певна група людей, я ж кажу, які вже дуже примількались. От, і тоді вони говорять про себе, їхня кількість породить, чи породить вона якість. Я сумніваюся в цьому. Тому що актор не вільний, він все рівно не говорить від себе, він все рівно не говорить власну думку. Вони ж не ставлять власне кіно. Якби той самий, наприклад, актор, ну, грубо кажучи, якийсь там Петров Іванов там умовний, сам ставив фільми, сам в них грав і змінювався в цих фільмах, і змінював самі фільми, і самі ідеї цих фільмів, це ми можемо споглядати його кількість, породить його ж якість. А тут актор, фактично, він людина підневільна. Йому говорять, що треба грати. Йому говорять, як треба... Ну, грає свою роль, відповідно. От, і тому... Тут може бути просто такий рефлекс професіонала, який буде спрацьовувати, і більше нічого. А що воно дасть, чи дасть воно якість, я сумніваюся. І такі ж ризики, ви бачите, і в музичній сфері? І в музичній, так. Як казав колись покійний Олег Янковський, російський актор, коли він після зйомок якогось фільму запитав, а як мені вибудувати сверхзадачу актера? Йому ж режисер сказав, ти собі грає, а ми виріжемо тобі сверхзадачу актера. Тобто все рівно вирішує не актор. Так само в музиці. Якщо ми говоримо про ту тенденцію, яка є зараз у цієї кількості, то вирішують не вони. Їхню сверхзадачу виріже їхній продюсер і скаже,
в якому напрямку рухатися. Тобто, якщо це перейде в цю категорію, а воно вже переходить в цю категорію, то ми про якусь вільну думку, про якусь, про якісь мистецькі здобутки і знахідки ми не можемо говорити тоді. Їх просто не буде, вони будуть відсутні. Тому що буде весь час продюсери між собою, змагаються між собою продюсери, між собою за свої проекти. За свої. Так само корпорації кіношні, корпорації музичні, вони між собою змагаються. А вже ті, хто мають бути носіями оцих творчих ідей, хто є сам найціннішими, оці творчі одиниці, вони, власне, вже будуть неважливі, тому що сьогодні Васю можна замінити Петею, от, і це ніякого значення не буде мати. А якщо ми говоримо про творчість, то, звичайно, є надзвичайно талановиті зараз музиканти, і я дуже радію за них, і ми прослідковуємо весь час, є надзвичайно цікаві групи. Є групи, які дуже сучасні, дуже потужні, дуже міцні, і йдуть дуже-дуже от в ногу абсолютно світовим контекстом. А чи пропонуєте співпрацю, наприклад, таким групам? Чи ми їм пропонуємо співпрацю? Ми радо, і, до речі, ми обдумуємо, і є таке у нас на меті, але... Якісь, але це все рівно можуть бути лише разові проекти, разові пісні, так як з Козак Систем, наприклад, ми записали пісню. Але в основному такі групи, вони мають свої гастрольні графіки так само, як і ми. Це, знову ж таки, треба комусь співпасти або пожертвувати і піти принципово на пошук чогось нового. От якщо ми відчуємо, що нам от необхідні там якісь от музиканти з певної групи або от напрямок певної групи, от вони нам як фарба необхідні або як ідейні носії, і вони співпадуть з нашими ідеями, то я думаю, що ми це абсолютно відкриті до цього. Ми ж працюємо з різними оркестрами. Ми ж відпрацювали нашого Шевченка з 22 оркестри, здається, з нами відіграли. Там сиділи різні музиканти. Тобто більше тисячі музикантів зіграло нашого Шевченка. І, до речі, вже скоро, пам'ятаємо, вже буде п'ята річниця. Спочатку Євромайдану, потім вже Революції Гідності, відповідно, всіх трагічних подій. Чи готуєте, можливо, якісь проекти відповідно до цієї річниці? От такий проект «Шлях до свободи», який зроблений був і створений в 16-му році в Торонто. Він зараз відпрацював в Торонто, він зараз навесні був у Франції, в Парижі, в культурному центрі бельгійському. Надзвичайно він прозвучав. І полягає мета цього проєкту «Шлях до свободи». Він основою цього проєкту є книжка «Літопис самовиців. 9 місяців українського спротиву», яка була ініційована Оксаною Забужко і редагована Тетяною Терен. Це, власне, книжка живих людей. Це книжка, де немає жодного письменника, де немає жодного слова від письменника, де немає редагованої думки такої суб'єктивної якогось письменника. Підготованого спеціально тексту. Та жива історія не прогавлена, тому що вона зафіксована в цій книжці, яка от складена в цю книжку, де пости людей, які друкувалися в Фейсбуці, взагалі в інтернет різних порталах. Тобто ці речі, вони зафіксовані в цій книжці, і вони звучать зі сцени у виконанні Назара Стригуна, актора, і актора з Канади, українського актора, який давно живе вже в Канаді, Григорія Гладія. Він читає, англійською читав мовою, якраз ці пости перекладені, французькою у Франції. І зараз ми вирушаємо Страсбург і Познань. Це будуть два покази ці, такі в театрах їхніх, якраз для іноземного глядача, для іноземної публіки, для того, щоб вона іще раз нагадати про ці події в Україні. І для того, щоб іще раз їх ознайомити. Тому що ми побачили запит саме у іноземного слухача. Іноземний слухач, він не знає насправді, що відбувалося на Україні. Насправді і європейці, вже не кажучи про далеку за океанські країни, вони дуже мало знають про те, насправді, що відбувалося на Україні, що відбувалося в Києві безпосередньо, як вбивали людей, як почалася війна, з чого вона почалася, з чого вона виникла. І мусимо, на жаль, закінчувати нашу розмову. Багато питань, але, на жаль, мало часу. І, відповідно, за іншими вашими концертами теж можна стежити у соціальних мережах і теж приходити і насолоджуватися вашою творчістю. Галя Тельнюк була гостею нашої студії прямого ефіру програми «Важливо».
особливо про, і на цьому ми вже завершуємо і цей випуск, і наш робочий тиждень. Боротьба за звільнення політичних в'язнів, історія затриманого в Росії українця Олександра Шумкова та соціальна творчість сестер Тельнюк. Такі теми ми обговорили сьогодні з гостями нашої студії. Побачимося вже у понеділок традиційно о 16-й годині у програмі «Важливо про». До зустрічі.